Слава Україні! Розпочалася 263-доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка і Новоселівське Луганської області, Таторське, Бахмут, Білогорівка, Спірне, Торецьк, Красногорівка, Первомайське, Мар'їнка, Новомихайлівка і Павлівка на Донеччині. В звільнених населених пунктах Херсонської області тривають стабілізаційні заходи. Ворог продовжує фортифікаційне обладнання оборонних рубежів на лівому березі Дніпра. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів зазнали понад 20 населених пунктів Запорізької. Черкаської, Харківської і Донецької областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Триває формування російсько-білоруського угруповання військ на території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії. По районах населених пунктів Тернова, Бологівка, Вільхуватка, Зелене, Колодязне, Огірцеве та Стариця. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та різнокаліберної артилерії. В районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Роздолівка, Сіверськ, Кислівка, Невське, Макіївка, Площанка та Табаївка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, Ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Яковлівка, Солидар, Бахмут, Бахмутське, Майорськ, Озарянівка, Іванград. Верхньокам'янське, Зеленопілля, Спірне та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку станків та всього спектру артилерії. По районах Авдіївки, Мар'їнки, Водяного, Кам'янки, Красногорівки та Новомихайлівки. На Новопавлівському напрямку станків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Новоукраїнка, Павлівка, Полтавка, Парасковівка та Пречистівка. На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, по районах населених пунктів Гуляйполе, Залізничне, Щербаки, Малинівка, Новоданилівка, Новопіль та Ольгівське. На Таврійському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Милове, Золота Балка та Михайлівка. У Брестській області, Республіки Білорусь, особливо у районах, де розміщуються прибуваючі. Підрозділи Збройних сил Російської Федерації значно посилюється соціальна напруга. Зокрема, місцеві лікарні перевантажені роботою з російськими військовослужбовцями, які масово хворіють через незадовільні умови утримання в наметових містечках. Лікарі змушені відмовляти в обслуговуванні громадянам Республіки Білорусь, які потребують лікування до окупованого Мелітополя Запорізької області. 12 листопада прибуло чергове поповнення з числа мобілізованих російських громадян. Зазначена категорія військовослужбовців противника після прибуття до міста скуповує їжу, цивільний одяг та велику кількість алкогольних напоїв. За уточненою інформацією підтверджено ураження силами оборони району зосередження окупантів у Херсонській області в районі населеного пункту Дніпряни по будівлі. Де знаходилось до 500 окупантів завдано високоточного удару. За його результатами до Таврійська вивезли дві вантажівки загиблих загарбників. У найближчий шпиталь доправлено 56 важкопоранених, з яких незабаром померло ще 16 осіб. Остаточна інформація щодо втрат окупантів уточнюється: Авіація Сил оборони України. Протягом минулої доби завдала по ворогу 13 ударів. Під ураження потрапили 8 районів зосередження особового складу озброєння та військової техніки, а також 5 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Віримо у Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!